Погода у більшості областей України сьогодні різко погіршиться. По всій країні, а особливо на заході та півночі, очікують сильний сніг та ожеледицю. На дорогах Львівщини ДАІ обмежила рух усіх видів транспорту. Не виїжджати на автошляхи та по можливості лишатися вдома закликають сьогодні одеситів. Тут зупинився електротранспорт, адже на дротах намерзла крига. А мешканці сусіднього міста Южного опинилися без світла, води і тепла. Ще більше 100 селищ дещо не знає. Струмлені. Мы ожидаем ближайшие сутки осадки в виде снега, снега с дождем, то есть гололед на проводах, на деревьях, гололедица на автотранспорте. И все это еще будет сопряжено с очень сильным северным, северо-западным ветром.